Дійсно, Столтенберг призначив засідання Ради Україна-НАТО. На ньому буде президент України Володимир Зеленський. Цієї п'ятниці, 19 квітня, відбудеться засідання Ради Україна-НАТО за участі президента. Про це повідомляє з посиланням на генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга під час прес-конференції з прем'єр-міністрами Чехії, Данії та Нідерландів. Що сказав генеральний секретар? Цитую. Перш за все, президент Зеленський попросив провести засідання Ради Україна-НАТО. Ми скличемо засідання в п'ятницю, 19 квітня. Це буде зустріч з президентом Зеленським, а потім із міністрами оборони, щоб обговорити нагальні потреби в більшій підтримці України. Столтенберг відзначив, що очікує порушення питання. Перше – це протиповітряної оборони, друге – це артилерійських снарядів. Що цьому передувало? Протягом останніх тижнів ворог посилив обстріли України, і у зв'язку з чим питання посилення нашої протиповітряної оборони стало вкрай важливим. І як приклад, нещодавно президент розповідав, що для закриття нашого неба достатньо лише 25 систем американської ЗРК «Петріот». І вчора, 16 квітня, Зеленський також анонсував скликання засідання Ради Україна-НАТО, аби порушити вище згадане питання щодо посилення нашої ППО. А тим часом, як розповів речник федерального уряду Німеччини Штефан Гебештрайт, що питання ППО також порушать міністри закордонних справ G7 під час засідання сьогодні. І водночас також додам про протиповітряну оборону ще додатково, що сказав Єнс Столтенберг, країн-членів НАТО є достатня кількість систем протиповітряної оборони, які можна надати Україні для захисту від російських атак. Він сказав наступне. Я не можу назвати точну кількість, тому що це розвідувальна інформація або секретна інформація, в яку я не можу вдаватися. В Європі їх менше, ніж 100. Сказав Столтенберг, і за його словами, Альянс має значну кількість батарей «Петріот», але це також відображає той факт, що Сполучені Штати, які є союзником з найбільшою кількістю цих систем ППО, несуть глобальну відповідальність. Але що зазначив генсек НАТО? Реальність така, що, звичайно, у нас є системи достатньо великі для того, щоб ми могли постачати значно більше Україні, коли йдеться про протиповітряну оборону. Загалом, зокрема, батареї «Петріот». І саме над цим ми зараз працюємо. Тим часом у Росії готують провокацію проти України, пов'язану з нібито з незаконним обігом західної зброї в Африці. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що на тлі послаблення позиції Росії та її проксі-сил на африканському континенті ворожі спецслужби готують чергову інформаційну спецоперацію, спрямовану проти України. У повідомленні йдеться наступне. Зокрема, Кремль намагатиметься звинуватити українських спецпризначенців у нібито використанні зброї іноземного походження під час бойових дій у Республіці Судан. Для цього російські пропагандисти планують оприлюднити в ЗМІ, зокрема у лівійських, замовні публікації та сфабриковані знімки трофейної зброї американського походження, раніше захопленої найманцями так званої ПВК «Вагнер» під час війни в Україні. Наголошується, що мета таких публікацій – це дискредитація України та партнерів, а також звинувачення західних союзників у безконтрольному обігу зброї за участі України. У ГУР зауважили, цитую, також Кремль намагатиметься акцентувати увагу, що елітні українські спецпідрозділи беруть участь у бойових діях в Африці в той період, коли Росія веде геноцидну війну в самій Україні. Водночас додається, що у зв'язку з релігійними святами, що тривають у мусульманському світі, зокрема і у частині країн Африки, російські спецслужби були змушені фабрикувати необхідні фотоматеріали на території Білорусі. У повідомленні також йдеться наступне. Підкреслюємо, що Україна та її сили оборони продовжують діяти виключно в межах міжнародного права та статуту ООН з повагою до суверенітету всіх країн та не мають жодного стосунку до будь-яких незаконних дій, пов'язаних з незаконним обігом зброї.